Сироїжки, лисички, маслюки та підберезники. Мало хто відмовляє собі у задоволенні поласувати грибами. Однак не завжди гурмани пам'ятають, на яку небезпеку можна наразити себе та своїх рідних, якщо купувати дари лісів у незнайомих людей. Як і у разі порушення технології їхнього приготування. Наша Тетяна Орлова знає, як звести такі ризики до мінімуму. Смажені з картоплею, мариновані, фаршировані, в супі та салатах. Гриби їсть значна частина українців. Вони смачні та поживні, однак не всі довіряють незнайомим грибникам. До дикорослих грибів люди теж ставляться з обережністю. Тільки шампіньйони в магазині купують. Я боюся, я не знаю їх, чесно, я не розбираюся в грибах. Той гриб, що сама знайдеш, ти знаєш, бачиш, де він росте, який він, можна вибрати якийсь. А на базарі ніколи не покупляємо. Продавчиня Тетяна грибами займається уже давно. Впевнена, дикорослі гриби безпечні, особливо ті, що продають на базарі, бо проходять перевірку. Мама вже руками збирає, вона знає, які гриби. І лисички ми збираємо, і білі збираємо, і оці сироїжки. Ми трошки крутимо, трошки продаємо, сушимо на зиму. Погоджується з нею і головний санітарний лікар міста Олександр Сорочан. Каже, купувати гриби на стихійних ринках небезпечно для здоров'я, особливо консервовані. Адже крім отруйних, можна придбати і гриби з високим рівнем радіації. Сушені гриби, гриби свіжі збірані, можна купувати на ринку, тому що вони як проходять відповідну ветеринарно-санітарну експертизу. На кожному ринку у місті Вінниці працює ветеринарно-санітарна лабораторія, яка проводить відповідні дослідження. Тому щодо цих грибів у нас ніколи не було жодних нарікань від покупців даного товару. Відповідно правил благоустрою міста Вінниці торгівля з рук заборонена, в тому числі і грибами. Штраф, який накладається на осіб, які здійснюють торгівлю, від 340 до 1360 гривень. Лаборант Галина Оровська про гриби знає все. Щодня контролює лісову здобич грибників, перевіряє радіаційний фон та шукає отруйні серед їстівних. Каже, часто звертаються люди, які не збирали грибів для себе. Норма дикоростучих грибів – 500 бекерелій на кілограм. То бувало тільки в лучшому випадку попадало десь 23-26 бекерелій. Ну, в общем, до норми дуже далеко. Дослідження грибів для продавців коштує трохи більше 3 гривень, а для решти – безкоштовні. Але деяких грибників у лабораторію доводиться приводити за руку. Для дослідження потрібно близько 300 грамів грибів, а кілограм білих коштує від 50 до 80 гривень. Ви абсолютно спокійно можете попросити пред'явити цей документ і будете мати право для того, щоб його пред'явили вам. Ви можете звернутися в лабораторію, яка поруч знаходиться, ветеринарно-санітарна експертиза, і сказати, чи пройшла ветеринарно-санітарну експертизу продукція в даного продавця, в місці якого відповідно позначено на його робочому місці. Але у будь-якому разі перед приготуванням гриби варто передивитися і обов'язково відварити. Лікарі радять міняти воду не менше 2 разів. Застерігають, давати гриби дітям до 12 років заборонено. Якщо навіть це не отруйний гриб, а як правило це не отруйний гриб, то дитячий організм, який ще не досконала система травлення, вона сама може не справитися з такою важкою їжею, якою є гриби. І буде функціональне розстройство. Але ми будемо думати, що дитина отруїлася. Насправді це не отруєння, це функціональні розлади, які поправляються, але для чого вони нужні нашим дітям? Цього року жодного випадку отруєння грибами у Вінниці не реєстрували. Минулого ж 28, одна людина померла. В міських закладах харчування заборонили готувати страви із дикорослих грибів. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, Вадим Інжаєвський. Новини телеканал «Віта».